Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Ця семиденка буде проходити на спадаючому місяці від 28 по 30 місячні доби в першій половині тижня і в другій половині на молодому місяці, бо саме 10 квітня об 11 годині 35 хвилин настане молодий місяць. Від початку появи нового місяця до 12 години 35 хвилин дуже добре планувати заходи на наступний календарний місяць. Сьогодні продовжуємо бесіду про сни і дні, на які вони припадають і що означають. Сни четверга вказують нам на соціальне життя, здебільшого розповідають про роботу, різні перспективи. Сни під четвер покажуть вам, яким шляхом маєте йти до наміченої мети та досягнути успіху. А з четверга на п'ятницю віддзеркалюються наші почуття. Вважається, що сни на п'ятницю найчастіше збуваються. Вони вказують на час і термін виконання будь-яких бажань. Якщо в сні ми щось отримуємо, значить в ближньому майбутньому ми будемо задоволені і можемо мати те, про що мріяли. Дозволити собі більш розкішне життя. Чорнобілі сни під цей день говорить про те, що ми маємо в ближньому часі виконати якусь важливу роботу або щось пережити. А якщо нам сниться кохана особа, то потрібно з'ясувати, в якому це було стані і за яких умов. Сни з п'ятниці на суботу підкажуть, за якими правилами ми повинні діяти, в чому себе обмежити і де перечекати. Нерідко вони є носіями інформації про перспективну реалізацію планів, про послідовності і зв'язки майбутніх подій. Якщо ми бачимо сни барвисті, веселі, це говорить, що в скорім часі все легко і без обмежень зможемо реалізувати. Саме в ніч на суботу ми можемо дізнатися про свою долю і долі інших людей. Сни з суботи на неділю попереджують ситуації або людей, які освітлюють наш шлях. Це сни нових ідей, цікавих і перспективних знайомств або таких, хто затьмарює наше життя. Гарний яскравий сон говорить про близьку перспективу великого кохання або відчуєте в собі якісь можливості чи таланти. Скупий сон під неділю сповіщає про те, що в близькому часі нас очікує безрадісне сіре життя і закликає до пошуків виходу із ситуації. Вони прославили наш край. Антін Чернецький, український громадсько-політичний діяч, журналіст, народився в місті Бережани. А в ці дні також народилися Олег Мусійчук, режисер Тернопільського академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка, уродженець Дніпропетровщини, Василь Феленчак, маестро, керівник муніципального камерного оркестру, Ярослав Сухий, депутат Верховної Ради України від партії регіонів, уродженець села Оришківці Гусятинського району, Євген Удін, заслужений художник України, Василь Савчук, український поет, драматург, журналіст, редактор газети «Бережанське віче», народився на Бережанщині. Максим Мукамела, журналіст нашої телекомпанії, спортивний оглядач, народився в Тернополі. 13 квітня виповнюється 100 літ від дня заснування Тернопільського краєзнавчого музею. А 1 квітня у своє 65-ліття відійшла за межу вічності колишній лікар-ревматолог першої Тернопільської міської поліклініки Ірина Олексіївна Попович. Переглянемось до місяця.
Добре обрізати дерева 9 і 10 квітня. Підживлюйте шкіру кремами, маслами та фарбуйте волосся впродовж усього тижня. Сприятливі дні для дієти і очищення організму від 9 по 11 квітня. Важливі справи бажано вирішувати 8, 9 і 10 до полудня. В ці дні маєте бути обережні за кермом. Порадимось з зірками. Овен. Можете планувати справи, які потрібно вирішувати саме тепер. Енергетика часу працює на вас вже від середи. Фінансові проблеми, які вас спіткали у березні, маєте вирішити гідно або принаймні пригальмувати падіння. Уникайте суперечок, будьте уважні за кермом у перші дні тижня. Вихідні присвятіть своєму захопленню і домашнім справам. Телець, зумійте долати перешкоди, не нарікаючи на когось, навіть якщо на вас будуть тиснути з усіх боків. Ситуація, що склалася, має своє пояснення, але ви ще не скоро це зрозумієте. Обережно з фінансами, достатньо скромно використовуйте їх і бережіть своє майно в дорозі. Щоб не сталося між вами і близькою особою, вмійте дипломатично усе залагодити. Пильнуйте здоров'я і не ризикуйте. Близнята, якщо ви не підготувалися до весни, або різні обставини, або недбалість перешкодили вам у цьому, чи навіть погода, саме цей тиждень буде вдалим для того, щоб усе надолужити. Намагайтеся створити комфорт скрізь, де б ви не перебували. Це стане джерелом естетичного задоволення. Стосунки з оточуючими будуть залежати від вашої поведінки. Рак. Весна потребуватиме від вас інших підходів до вирішення справ. В усякому разі на спокій не розраховуйте, а плануйте зустрічі і перемовини з тими, хто може вам допомогти або підкине нові ідеї. Вирішення різних справ у державних та офіційних установах плануйте на другу половину тижня. Спільні сімейні заходи допоможуть уникнути стресів і змінять ваш тил. У першій половині тижня не перевтомлюйтеся. Лев. Вас не завжди буде влаштовувати розподіл обов'язків у справі, якою займаєтесь. Навантаження на вас зросте. Але й покращиться фінансове становище. Зможете покрити якісь борги і дещо відкласти. Не порушуйте обіцянок та зобов'язань. Будьте стримані з начальством. Наприкінці тижня очікуйте приємних змін. Діва. Не тільки особисте, а й ділове спілкування цього тижня супроводжуватиметься такими неприємними емоціями. Хтось захоче зашкодити вам у тих задумах, які потрібно вирішувати. У приватному житті зайва замкнутість може стати причиною проблем. Намагайтеся зрозуміти тих, хто поруч з вами. Будьте обережні при переході вулиці і за кермом. Уникайте травм. Терези. У другій половині тижня вдасться вирішити чимало фінансових проблем, а у першій не допускайте серйозних ризиків. Приємних вражень чекайте не тільки на роботі, а й у вільний час. У п'ятницю сподівайтеся на сюрпризи, цікаві несподіванки, як удома, так і поза ними. Вдалими будуть ділові зустрічі. У вихідні можете добре відпочити, щось цікаве подивитися. Скорпіон. Тиждень передбачається досить нестабільним. З одного боку багато пропозицій, з іншого різні нестиковки. Ви навчитеся спритно виходити із складних ситуацій і наводити лад у справах. Систематизувати інформацію. Наприкінці тижня можуть статися події, завдяки яким ви по-новому оціните своїх близьких. Стрілець. Збирайте інформацію, ведіть перемовини, але не поспішайте укладати угоди у першій половині тижня. Витрати краще обмежити і спробуйте позбуватися боргів. У стосунках багато невизначеностей. Не
сприймайте дружнє ставлення за щось більше. Будьте обережні з незнайомими у понеділок, Козоріг. Для декого цей тиждень може видатися найважливішим за останні місяці. Будьте активні, особливо у другій половині тижня і у вихідні. Зумійте в ці дні спрямувати свою енергію на щось важливе. Велика компанія і шум вас дратуватимуть, особливо у першій половині тижня. А тому уникайте гучних забав і краще усамітнетесь. Водолій. Перед вами відкриються нові горизонти. Навіть те, що ви не сподівалися, отримайте все те, на що ви заслуговуєте упродовж тижня, можете укласти вигідну угоду. У четвер займайтеся самоосвітою, щось прочитайте, вдалий час для творчих людей. Молодий місяць сприятиме цьому. У вихідні організуйте для себе активний відпочинок. Риби. Бажано не форсувати подій у першій половині тижня. Не упустіть кілька дуже важливих моментів кар'єрі. Подумайте про свій імідж. Саме настав час дещо змінити. За вирішення важливих справ можете братися у другій половині тижня. Рекламуйте свою діяльність. Інтуїція вас не зрадить, якщо доведеться приймати серйозне рішення. І на сам кінець. Нам треба все в цім світі зрозуміти, що впевнено і з радістю йти далі. Як віра в Бога, в той світ, тільки міфи. Погодьтеся, що міфи геніальні. Віки людей рятують віра і молитви. Хто ж, окрім Господа, ці міфи міг створити? Одні багаті мрією і коханням, у інших за плечима ні гроша, мета і мрія, вчинки і бажання. Це твій характер і твоя душа. Я всіх вас вітаю Всесвітнім Днем Здоров'я. Бо здоров'я – це найбагатший скарб, який дається людині Творцем. Бережім його і бережім здоров'я інших. Доброго вам здоров'ячка. Побачимось.